Поява пульта, поява стільця в концерті – це завжди інтрига. Ми вже згадували про те, що Ігор Шаму приятелював з багатьма своїми митцями-сучасниками, вони виконували його пісні, їм присвячував твори. Творча дружба поєднувала Ігоря Шаму із видатним баяністом, професором Київської консерваторії на той час Володимиром Безфамільновим. Саме йому у 1981 році він присвятив свій концерт для баяна з оркестром. Звучатиме у нашому концерті і ця музика, арія із концерту для баяна з оркестром. Соліст Максим Росул, студент Національної музичної академії.
Ми продовжуємо нашу програму.